Ну що ж, друзі, всім привіт-привіт, доброго дня. Ви на каналі Дім Сад Город, домашнє господарство. Значить, що сьогодні вам хочу показати. Я придбав таких два секатори фірми Міол. Кажуть, це польська фірма. В загальному, чим вийшло, я вже тепер, коли прийшли оці секатори, оце перший секатор я взяв артикул номер 99020, ось такого плану. Цей секатор. Що хочу про нього сказати. Я відеоогляд не роблю, коли получаю даний товар. Я роблю, коли я ним попрацював. Значить, я попрацював, я вже 3 ряда зробив. Це десь приблизно до 45 дерев я почистив. Бачите, яка ручка. Ручка взагалі злазить. Що хочу сказати. Він досить незручний в руках. Він, можна сказати, для жінок він більш такий буде зручніший в руках. Для мужчин, в яких рука чуть більша, він в загальному не підходить. Якби ручка була от такого плану, було б набагато краще, ширша. По вазі він досить достойний. Хочу що сказати, обрізалося десь 35, 45 дерев, скажімо так, грубо. Зарекомендував себе з хорошої сторони. Один недолік – це що ручка злазить і вони досить завузькі. Це ось цей, що я вам розказував, 99020. Довжина 20 см. Ось такий защолка є. Фірма Міол, бачите, вже стирається напис. Це от, так я їм розказав, що казали, що це Польща. В загальному це не Польща. Це є зроблено в КНР для міста Харків. Це, одним словом, Харків, так як казали, що Дніпро М це є Дніпропетровськ, це ніякий не Дніпропетровськ, це є Китай, самий настоящий Китай. По цьому секатору ось такий мій відгук. Зараз в подальшому вам покажу, як він ріжить. Що я взяв отакий боковий, це боковий я його взяв, щоб обрізати, щоб не робити пеньків на стовбурі, що він гарно йде. Ну, заточка поки що нормальна. Ціна халявна, скажу так, як є. Зараз кажете, що ти хотів за такі гроші і купити нормальну річ. Ну так, звісно, не можеш так зробити, але на даний час чуть грошей немає, так чуть економія. В подальшому, думаю, за років 2-3 назбирається, візьметься щось краще. Другий секатор я взяв, от теж фірми Міол, як я повторююсь, 99010 артикул, серійний номер. Це є секатор з храповим механізмом. Як це зрозуміти з храповим механізмом? Що якщо ви грубу гілку ріжете, одним словом, що йде дожим, що не треба зусиль. В загальному він досить зарекомендував себе з хорошої сторони, але ще би йому чуть ваги додати. Він дуже щось легенький виглядає. Цей секатор набагато тяжчий від цього, хоч він більш масивніший. Якби от з цього секатора на цій ручці, це взагалі ідеальний варіант би був. Хочу що сказати, стовбура ріжуть взагалі супер, тут пише діаметр 30 мм, от бачите, довжина теж 20 мм, 30 мм діаметр ріжуть, скажу відкрито ріжуть. Ну, не знаю як наскільки довго, ну кажу, от, роблю відеоогляди після того, як попрацював інструментом, бо взяти, розпакувати інструмент і сказати, так, звісно, досить хороший, все там, це можна говорити, прийдеться до роботи, а там 50-50, толком нічого немає. Ось зараз вам покажу. Бачите, от мій сад. От я пообрізав. Даними секаторами, бачите, один, другий, третій, цей ряд. І от зараз вам покажу, як от візьму цей секатор, що я вам казав, боковий. От, дивіться, як він йде. От візьмемо дерево. Візьму. Бачите, без всяких. Досить гарно ріжуть. Все. Візьмемо отакий діаметр. От візьмемо такий діаметр. Бачите, все гарно, чіткий зріз. Візьмемо цей секатор з храповим механізмом. От, дивимося, бачите, от закладаємо. От, зусиль ніяких не прикладаємо, рубають. Ну, кажуть, це може дитина і 5 років даним секатором користуватися. От, дожимаємо. От, ще раз показую. Зусиль ніяких немає. За ці маленькі гілочки навіть розмови немає.
Ось такого плану коротеньке інформативне відео. От таких два секатори я придбав фірми Miol. Кому було цікаво, ставимо плюс, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Всім па, до нових зустрічей!